Продовжуємо вісті. Комунальне підприємство «Пам'ять» отримало дозвіл на ексгумацію людських рештків, які, нагадаємо, знайшли нещодавно поблизу єврейського кладовища в Івано-Франківську. Надалі дослідники мають намір провести їх експертизу. Детальніше про це в наступному сюжеті. Рештки жертв знаходяться у видовженій траншеї довжиною понад 10 метрів. Приблизна глибина ями – 60 сантиметрів, кажуть працівники комунального підприємства «Пам'ять», а ширина сягає до 3,5 метрів. В черепах жертв науковці виявили вхідні та вихідні поранення від куль. Це нагадує такий конкретний НКВДшний почерк, тому що зазвичай це була практика радянських спецслужб, НКВДистів, дострілювати свою жертву. Знайдені людські рештки в траншеї лежать щільно. Науковці кажуть, кількість жертв не менше 50 осіб. І додають, це були люди старші 30 років. За тими черепами, що можна побачити, загалом це черепи, які мають уже такі грубі стінки, де зрощені лямбовидні шви. Серед особистих речей науковці знайшли монети радянського періоду, гудзики, взуття та деталі від прикрас. Насамперед хочеться, щоб ці люди були поховані так, як положено, щоб у них була вже могила, і тоді вже хтось може прийти з людей поставити вінок і квітку принести, свічку запалити і молитву, звичайно, прочитати. Головна мета дослідників – з'ясувати, коли відбувалися ці масові захоронення. Рештки жертв передадуть на експертизу. Розкопки поблизу єврейського кладовища триватимуть і надалі.